починають танцями і закінчать. Стримані рухи під енергійну музику – обов'язкова складова ірландського свята – Дня Святого Патрика. Найголовніше – це тримати ноги виворітно, пальцями назовні, бо так інакше можна впасти, тримати руки. Це так традиційно склалося, що ми не танцюємо з допомогою рук. День Святого Патрика припадає на 17 березня. Цього року це робочий день. Тому в Дніпрі святкували заздалегідь – 14 числа. Урочисту ходу провели в четверте. Маршрут завжди однаковий – від колон у парку Шевченка до пам'ятника Гоголю і Катеринославського бульвару. Організатор ходи Сергій щороку вбирається в костюм Святого Патрика. Він потрапив в Ірландії у рабство. Потім з того рабства втік, і коли він повернувся в Ірландію, він зміг язичницький, так би мовити, устрій народу все ж таки привернути до християнства. Попри духовну ідею свята, його традиції не зовсім релігійні. Святкову ходу мешканці Дніпра влаштовують не знаковими локаціями, а пабами міста. У кожному зупиняються хвилин на 20. Що найвідоміше про Ірландію знають багато людей? Це пиво Гіннес та віскі Джеймсон. В Ірландії усі ходять по пабам. Я чула, що якщо ти у зеленому, то тобі є безплатне пиво. В Україні безкоштовних напоїв не видають. Але це учасникам ходи не заважає. Ба більше, не злякав їх і коронавірус. Нас не більше 200 в будь-якому випадку. Вот. І нічого страшного не відбудеться. Щоразу до урочистої ходи долучається майже сотня українців, яких цікавить культура Ірландії. Цього року їх трохи менше. Через карантин, гадають організатори. З цієї ж причини концертну програму, якою мало завершитися свято, відмінили. Але музикою учасники ходи все ж насолодилися. Просто неба під час руху. Ми продовжуємо! Ще одна складова ходи – це вигук, зрозумілий тільки втаємниченим. Ірін добра. Щось на кшталт «Слава Україні», але ірландської. За 4 роки проведення ірландської ходи у Дніпрі з'явилася звичка – фотографуватися біля пам'ятника Гоголю. Він до свята не причетний, але стоїть на маршруті. Чому б не зробити фото? Для містян це незмінна традиція, як і те, що хода костюмована. У гримі та одязі обов'язковий зелений колір. Зелену перуку та зелені штани, які я нещодавно знайшла у магазині. А це трохлисники. Це клевер, це один з традиційних ірландських символів. А от манікюр також так вчора зробила, як флаг ірландський. Сьогодні я лепрекон. У мене є вуха, а ще в мене є дзвіночки, і ще в мене є мішечок з золотом. Якщо ідея відзначити День Святого Патрика відгукнулася у вашому серці, то на наступний рік вже маєте ідею для костюму. Юлія Бублик, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.